Дерево до неба. Десь за горами, за лісами, не знати, в якій державі жив раз один цар. Старий був уже держава велика, а наслідника нема, тільки одна донька. Підросла Дівка вже на одданні, і цар почав думати, як би дочку видати заміж, зняти клопіт зі старечих плечей. Керувати на старість державою то нелегка справа. Дав по всіх сусідніх краях знати, аби приїздили до нього сватачі. Який хлопець полюбиться доньці – той й візьме її за жінку. Як це оголосили, з усіх сторін світу почали сходитися герцоги, барони та й прості хлопці, хто дуже красний був, кожний хотів статися царем і взяти собі красуню за жінку, а подивилась на одного, на другого. На третього не сподобалися їй. І сказала батькові, що не має дяки віддаватися. Цар розсердився. Донько, подумай добре я вже старий. Час мені на відпочинок. Але дівка мудрує був у царя чудовий сад навколо палацу. Такий прекрасний, що подібного на цілому світі не було, які лише на світі ростуть, у теплих, гарячих, студенних краях квіти й дерева, такі там були, а серед того саду росло дерево вже таке високе, що верха його ніхто не міг бачити. Цим деревом чудом дуже пишався цар. Одного разу, коли доньці уже надокучило слухати докори за одруження, вона вийшла в сад. Сонечко гріло, день був ясний, теплий. Ходить дівчина меже квітами і бесідує з ними. Не бійтеся, квітоньки, не лишу я вас. Хоч як нянько буде намагатися видати мене за якогось там далекого принца. Та одного ясного дня зібралася хмара, загриміло, заблискало і затемнілося. Випав страшний град. Тривало це недовго, знову небо прояснилося і почало сонечко світити. Але сад був чорний від спустошення, всі квіти поламань, листя з дерев збите і все геть посохло, якби гарячою водою було спарене. Вийшов цар з палацу і не впізнав саду. Постарів, але такого ніколи не бачив ніде, ні квітки. Ні листка, аж плакати хочеться. Кличе доньку, а вона не озивається. Шукав, шукав, не знайшов. Кличе слух, ті бігають, питають. Нема. Злякався цар, послав вісті, куди лише міг. Потім надіслав своїх гінців у чужі держави. І пообіцяв тому, хто знайде доньку ціле своє царство. Тисячі людей шукали царівну, але та пропала, наче земля її проковтнула. Дуже журиться наш цар. Одна в нього була дочка і зникла. Ніщо йому не миле. З великого жалю захворів. Ходять до нього лікарі та задар хирів і хирів. Раз задрімав цар у саду, і приснилося йому, що того дня, коли страшна буря пройшла серед дня, у хмарі був семиголовий змій. Він ухопив його доньку. І поніс наверх високого дерева, а на тому дереві стоїть Зміїв палац, а в ньому полонянка. Пробудився цар і думає собі Сон сном, але може бути й правда, бо того дня справді моя донька пропала. Ай бо спробуймо. І дав знати по всіх державах. Що якби знайшовся такий витязь, котрий вилізе на височенне аж до неба дерево і визволить його доньку, то віддасть її за нього заміж і всі володіння передасть йому. Ой, як почули це молоді люди, почали сходитись із цілого світу до царського двору герцоги, барони, графи, навіть гарно вбрані циганські легіні, котрий себе хоч трохи вважав лазієм, кожний голосився у царя, бо кожний мав охоту стати його наслідником. Лізли одні вгору, інші вниз, декотрі піднялися так високо, що ледве їх уже було видко, але далі не могли. І злазили. Так тривало день, другий, третій. Далі тиждень, два, успіху, ніякого. Та був у царя один свинарчук. Колись давно королі й царі мали стада всякої худоби. Дивився, дивився, як пани. Намагаються залізти на дерево. І думає собі Гей, коби цар дозволив мені, приніс би я от Змія його дівку. І не переставав думати про це, коли доглядав стадо. Навіть якось проговорив у голос, Гей, коби цар дозволив мені. А стара свиня льоха почула ці слова. Підійшла до нього, почухалася і каже «Газда, Газдо, спіши до царя і проси то змогу лізти. Ти вилізеш на високе дерево і визволиш дівку. Я тебе добре знаю. Кві. Всю пораду даю через те, що ти нас чествував. Най цар заріже старого безрогого буйвола. Най з нього злупить шкіру, а з тої шкіри най накаже пошити для тебе три кожухи. Куї. Іван послухав стару льоху і пішов до царя. Той сидів зажурений в саду. Дарма його смішив придворний блазень. Чого, Іване, ти прийшов? Присвітлий царю. Бачу, тут багато лазунів. Дозвольте й мені лізти, обіцяю, що приведу вам принцезну доньку. засміявся цар. Хоч невесело в нього на душі. Тобі, Іване, на дерево лізти. Ліпше приголосися цьому дурневі запомічника. Дурна твоя бесіда. Розсердився хлопець. Присвітлий царю, дозвольте мені лізти. Тоді цар питає свого блазня, ну, що ти скажеш на Іванову бесіду? Дайте мені Івана за помічника, бо він ще дурніший, ніж я. Гірше розсердився легінь. Присвітлий царю, каже грізним голосом, не слухайте дурного, бо з дурної дірки дурний вітер віє. Накажіть зарізати безрогого буйвола. Та з його шкіри пошити три кожухи, і дозвольте мені лізти. Якщо вернуся без принцезни, робіть з моєю головою, що захочете. Дивиться цар на хлопця і думає Тут уже не фігля, і говорить. Добрі є. буде як ти хочеш. Заб'ємо буйвола. Але пам'ятай, що без моєї доньки, щоб ти не вернувся. Як не приведеш її, упади з дерева і ліпше зломи собі голову, бо коли сам не зломиш, то кат тобі її відрубає. Вернувся Іван до своїх свиней. А цар наказав зарізати буйвола і пошити з його шкури хлопцеві кожухи. Як було готово, покликав Івана. Зробили по твоєму. Візьми кожухи і можеш лізти. Або царство, або смерть. Іванові більше не треба казати. Одягнув один кожух, а два інші прив'язав на плечі. Узяв сокиру і пішов під дерево. Людей страх. Усі чекають. Іван оглянув дерево і затяв сокиру. Став на сокиру, потім вийняв і затяв над головою. Так піднімався все вище й вище, скоро зник з очей. Ліз день цілий, а понад вечір. Вже кожуха на грудях порвав. А лізти ще високо. Одяг на себе другий кожух. Знову лізе, лізе. Та через день подерся й той. Но кожуше, каже третьому, коли на себе одягнув Хоч доти держи, доки я до першої гілляки долізу. І доліз до гілки котра рівно в бік росла. Хлопець сів на гілку і говорить сам собі. Іване, вернися, а другим голосом. Іване, не вертайся, лізь сміливо далі. І доти ліз, що протерся, і третій кожух. груди у крові. Незважав на це Іван, добрався вже до першого листя, зажмурив очі і каже Но, світе, здоров був, або виграю, або програю. І з зажмуреними очима скочив на перший лист, лиш простерся, розплющує очі. А тут такий світ, як і долі. Звідки він прийшов? Трава росте, поля, ліси, гори. Йде, йде, блудить. Нараз бачить, на горі палац обертається на качачій нозі, вдарив Іван сокирою в цю ногу, і палац зупинився. Навколо двері й брами нараз повідчинялися. І хлопець шмиг у царський двір. В ту ж мить усі двері зачинилися, і палац знову крутиться. Іде Іван? розглядається, а ніде нікого. Коли зайшов у палац, біжить до нього дівчина, дивиться, а то царська дочка. Вона до нього у Іванку. Як ти сюди потрапив? Не питай нічого збирайся до нянька, бо той вмирає за тобою. Вона, як це почула, то аж зблідла. Іван, не кажи такого, бо коли тебе почує Змій, мій чоловік, зразу кінець буде і мені, і тобі. Не встигла договорити, а Змій уже тут сім голів. Із кожної горлянки палахкотить полум'я. На сім метрів все палить. Злякався Іван. Що це за творіння? питає Змій. Відразу йому кінець. Дівчина осмілилася і заговорила. «Все ж мій вірний слуга не може без мене і прийшов сюди, аби й тут мені служити. Змій притих. Та хмура воще поглядає на Івана. Добрі, не уб'ю тебе, але за дар хліб не будеш їсти. Йди за мною, дам тобі роботу. Йде Іван за Змієм. У кінці двору хлів. Змій відімкнув двері, а там на помості лежить кінь. Бідний пребідний. Мухи бринять над ним. Шкіра облізла. Не може встати лише крекче. Видиш цього коня, будеш його доглядати, годувати і поїти. Давай йому доста всього, але того не давай, що буде просити. Як то все давати, а що просить не дати? Я тобі сказав. А ти виконуй. І Йде геть. Потім повернувся. Іване, міркуй, якщо спробуєш мене обдурити, твоє життя скінчиться. Почав Іван носити коневі їсти. Доброго сіна, конюшини, вівса, ячменю. А кінь і в рот не бере. Лежить. І голову не підводить. Іван пошкодував його, гладить і приговорює їш, конику, їж. Може, поздоровшаєш. Я тебе по людському буду обслуговувати. Кінь слухає, слухає і людським голосом озвався. Виджу, хлопче, ти доброго серця. А й бо задар силуєш мене їсти сіною овес. Це не моя їжа. А чим же тебе годувати? Я їм гарячу грань, а п'ю полум'я. Давай мені грань і наповай полум'ям. Тоді буду здоровий. Але шаркань наказав того не давати, що будеш просити. Як ти слухатимеш Змія, то не визволиш принцезну, бо я знаю, що ти би хотів її урятувати, а тут нема нікого, хто може Змія знищити, Лише я. Через це він так мене мучить, аби я загинув. Проси, конику, що хочеш, все дам, аби визволив принцезну. Я від тебе багато не прошу. Лиш у неділю, коли шаркань полетить за гори, спали козел дров, а я грань поїм. І все буде гаразд, та будемо діяти таємно. Так і сталося. Коли була неділя, Змій розпростав крила і полетів. Іванові тільки того й треба, запалив дрова, ще вони не догоріли, набрав лопату жару і поніс коневі. Кінь одним духом проковтнув. І вже годен був підвести голову. Поніс Іван другу і третю лопату жару. Як це кінь з'їв, уже й на ноги встав. Тоді Іван зняв із нього ланцюги. Кінь вибіг на двір, поковтав усе полум'я і поїв усю грань. Іван приглядається. Коник непростий, шерсть золота. Замість чотирьох у нього п'ять ніг. Крила зверх передніх лопаток стирчать. Ну, Іване, виконав ти все, що я тобі казав. Починаймо діяти, доки шарканя не є. Йди у певницю. Там є сідло, шабля і вуздечка. Принеси на мене. Поспішай. Пішов Іван. Шукає, шукає. Бачить Змієві бочки із вином. Намацав у потемку сідло, шаблю в уздечку, взяв і несе, якраз вийшов з пивниці, а Змій на дверях. Що ти наробив, хлопче? Ти мене обдурив. Тепер пропадеш. Вихопив із рук Івана шаблю. І хоче йому відрубати голову. Той просить, відпусти мене, ніколи більше тебе не обдурю. Не відпущу, мусиш тут загинути. айбо наперед вип'ємо вина за твої гріхи. Завів Івана знов до пивниці, розбив бочку, наляв собі хлопцеві по одному відрові. Змій п'є, а Іван просить, відпусти мене. Не відпущу. Тепер вип'ємо за мої гріхи. І знов наляв собі відро вина. Далі друге, третє, четверте. Сім відер вина випив. Сп'янів і розум стратив. Танцює, співає. Ходить узад уперед, крутиться, а тоді впав і заснув, як мертвий. Іван зрадів, узяв тихенько шаплю і хоче рубати змія, але думає собі одну голову відітну, а шість ще зостанеться. Змій прокинеться одразу і знищить мене. Вхопив сідло вуздечку і побіг до татоша. Розповів йому, що сталося в пивниці. Дуже добре ти зробив, що не чіпав шарканя. Ти би його не вбив. Давай сюди сідло. Кінь фуркнув, і з сідла вся іржа пропала, а появилося дорогоцінне каміння. Сідлай мене і тікаймо. Осідлав Іван Татоша. Ну, куди їдемо? Не питай чим скорше маємо вибратися звідси. Піднявся кінь. Летів, летів, і зрештою у темному лісі спустився на землю. Ну, Іване, тут, у цьому лісі, є дикий кабан. Уважай, бо дикуна мусимо забити. В його голові живий заєць, і того треба убити. А у зайця в голові діамантова шкатула, і в тій шкатулі сім жуків. У тих жуках і є сила шарканя. Якщо їх уб'ємо, він утратить міць. Подивись, біжить на нас декун. Глянув Іван, декун величезний, а ікла, як шаблі, роззявив пащу. І женеться на них. Кінь підхопився в повітря, і, коли п'ятою ногою вдарив кабана в голову, той лише простягся. Іван шаблею розколов йому голову, а звідти нараз вихопився заєць. Іван на коня кінь наздогнав зайця і ногою убив його. Тоді Іван Спокійно зліз зі свого татуша, розтяв зайцеві голову і вийняв діамантову шкатулку. А в шкатулці жуки дзищали, як мотор. Іван розглянувся і побачив плескуватий камінь. Поклав шкатулку на той камінь, а другою брилою так гепнув, що з жуків і сліду не стало. Но можемо спокійно вертатися, каже йому кінь. Іван сів на коня і прилетів у палац. Дивиться, серед двору змій ледве повзе, на ноги звестися не може. Коли Іван приступив до нього, той жалісно сказав Гей, Іван, знищив ти мене. Відібрав мою силу. Не лише силу, а й життя твоє візьму, і царівно заберу. Іван, все бери, що маю. Золото, діаманти. Тільки життя мені лиши. Я ж тебе не вбив. Ні, тут тобі смерть. Ухопив шаблю і усі сім голів повідрубував. Змієва кров до колін на дворі текла. Іван зайшов в палац і каже принцезні Можемо збиратися додому. Вільна путь. Дівчина не вірить. Глянула через вікно, а на дворі повно крові. Йой, Іванку, понеси мене до мого нянька. Понесу. Дівчина бере свої речі. А Іван вийшов на двір, проходжується і думає Сюди я виліз, а як звідси вибратись? Може, мені самому вдалося би злізти, а з дівчиною сказав про це принцезні. Тепер обоє журяться, ходячи по дворові. Ліпше було би зі Змієм помиритися, каже дівчина. Ходять смутні. Нараз перед ними дурк з'явився кінь. Чого журишся, мій Гасто? Тяжке діло вибратися звідси. Не журися. Готові обоє? Готові. Тоді сідайте на мене. Сіли на коня, тато ж каже Зажмуріться. Зажмурили очі. І лише чують, як гучить повітря. Летять кудись зі страшною швидкістю. Через кілька хвилин кінь дубнув ногами, гейбе на тверде скочив Розплющить очі і розгляньтеся. Відкрили очі, бачать вони у нянька серед двору. А тут багато людей, всі засмучені. Що сталося? Цар на смерті. Принцезна й Іван швидко побігли до палати. Цар лежить одна нога в могилі. Тут лікарі, ворожілі, ніщо не допомагає. А коли донька проговорила, старий, почувши її голос, нараз розплющив очі. Відразу схопився зі смертної постелі. Здоров'я вернулося, почав говорити. Коби була музика, то й танцював би. Аж помолодшав. Як ти тут опинилася? Тоді дівчина розповіла нянькові про все, що трапилося. Цар вислухав і каже Іванку. Був час, що я тебе хотів призначити помічником дурня. Ай бо межи нами була й така угода як приведеш мою дочку, будеш моїм зятем. Дотримаю слова, даю за тебе єдину доньку і призначаю тебе своїм наслідником. Загнав за гудаками, тобто музиками. З'явилися цигани. І почалася велика гостина. Два тижні справляли молодим весілля. Цар прикликав не лише царедворців, але й весь народ, і криві, і сліпі гуляли, танцювали. Іван перебрав царство. І ще й тепер царює, як не умер